Із загиблим військовослужбовцем Андрієм Ординцем попрощались у Сумах. Труну з тілом бійця привезли до храму 12 апостолів. Провести в останню путь свого зятя прийшла Ніна Матвієнко. Жінка розповідає, Андрій після закінчення строкової служби обрав шлях військовослужбовця. Залишився в армії і був у Донецьку. Там же ж він. А потім демобілізувався, приїхав додому. Хотів устроїтися до нас на погранзаставу. Щоб у нас же ще в Миропіллі погранзастава була. Він хотів туди. Якраз 24 лютого в нього повинна бути співбесіда. 24 лютого почалася війна. І він із військомату взяв зброю, захищали Суми. Коли російські армійці відійшли від Сум, каже пані Ніна, Андрій повернувся у Запсілля, звідки був родом. Він організував тероборону хлопців, він підняв, зробив. І коли вже став вільний доступ до Києва, до Харкова, він поїхав. Він сказав, я військовий. Я, каже, тільки захищати доньку, дружину і всіх рідних. Віддати останню шану своєму односельцю прийшла Олена Скрипникова. Запам'ятала його таким. Дуже добрим, відзивчивим, люблячим і свою сім'ю, і маму, і всіх родичів. Він дуже любив їх. Він ходив в воскресну школу. Це дуже важко. Старший солдат Андрій Ординець служив у сухопутних військах України, був розвідником-далекомірником. Життя військовослужбовця обірвалось 23 серпня. Виявивши стійкість та мужність, під час захисту батьківщини помер 23 серпня 2023 року в районі населеного пункту Сіверськ Донецької області. Після відспівування полеглого солдата Андрія Ординця поховали на Сумському кладовищі. Йому назавжди залишиться 26 років. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, новини Суми.